Ігоря Михайловича, спочатку. Скажіть, будь ласка, ви виступаєте, ваша політична сила виступає проти ринку продажу землі, запровадження ринку продажу землі, так? Ми виступаємо за заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Скажіть, будь ласка, ви вивчали досвід інших держав в цій сфері земельних відносин? Так, звичайно, вивчали. Які? Які зокрема, це країни? Зокрема, в Ізраїлі вся земля взагалі є державною. Якщо ти хочеш, навіть там у нас земля, бодай, під будинками є приватній власності, там є присадибні ділянки і так далі. В державі Ізраїлі вся земля є державною. Все інше – це є тільки оренда. Якщо ти побудував хату, це не є твоя земля, це є орендована земля. Якщо державі необхідно через твою територію якийсь там черговий паркан з палестинцями будувати, твою хату розвалили і побудували. Ну, там на договірних, на паритетних взаєминах. Ось, в Америці, зокрема в Сполучених Штатах Америки, зараз де масовий викуп державою земель у державну власність. За різними оцінками, вже десь біля 60% земель викуплені з приватної власності у державну власність. В інших країнах, зокрема, наприклад, в Франції, є ринок землі, але там настільки серйозні обмеження, і там собі навіть ніхто і уявити не може про те, що їх можна порушувати, що коли, до прикладу, тягнебок на засіданні у Парижі Європейського його об'єднання націоналістичних партій, в які ми входимо, сказав про те, що у нас є ринок сім'ї, хочуть входити, то французи цього якби не зрозуміли. Ну і що тут страшного? Тому що в Франції настільки багато бар'єрів і настільки контролюються земельні відносини, що там просто недопустимо, щоб хтось собі навіть міг подумати про якісь зловживання. Такі обмеження, що вони дають державі? Вони перш за все дають те, що держава дійсно залишається державою і вона контролює свою територію. Тому що, до прикладу, є Аргентина, є Бразилія, де фактично всі землі викуплені приватними корпораціями. І можна сказати, що це так дуже абстрактні держави. Тобто там мають прапори і так далі, але дуже суб'єктивно. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви повідомили вже, що сьогодні зареєстровано в Верховній Раді 4 законопроекти про ринок продажу земель. Так? Так. Скажіть, будь ласка, можете сказати плюси і мінуси кожного з цих законопроєктів? Ви бачили ці документи? Ми вважаємо, звичайно, ми їх бачили, я їх бачив. Ми вважаємо, що всі ці документи є неприпустимі. Ми вважаємо, що ринок земель як такий в Україні, ринок земель саме сільськогосподарського призначення, взагалі має бути заборонений. Власне, через те ми на всенародний референдум виносимо свій законопроект, він так і називається, закон про заборону торгівлі землями сільськогосподарського призначення. В якому якраз йдеться про те, що торгівля землею сільськогосподарського призначення в Україні має бути заборонена, можливий тільки викуп паю державою. Ну, тобто, якщо дійсно людина хоче продати там в силу тих чи інших негараздів, проблем, варіантів може бути дуже багато, там, чому людина хоче продати дійсно, то це може здійснювати тільки держава через спеціально створений державний орган. Тобто земля не може попадати у приватні руки, особливо, що стосується іноземців. Земля може тільки орендуватися. Відповідно, держава, навіть якщо коли викупляє землю у земельний пай у громадянина, вона може її тільки надати в оренду. Скажіть, будь ласка, ви можете деталізувати кожну з небезпек, яку несе з собою введення ринку земель сільськогосподарського призначення? Ну, взагалі, якщо брати небезпеки, то ми так аналізували, вважаємо, що вони якби трьох рівнів є. Перший рівень – це небезпека конкретного громадянина, другий рівень – це є небезпека громади, і, відповідно, третій рівень – це є небезпека в масштабах держави. Щодо громадянина, то перш за все є проблема в тому, що за навіть теперішніми вже офіційними оцінками представників земельних відомств вартість одного гектара землі буде не вищою 500 євро, що за теперішнім курсом становить десь там 5-5,5 тисяч гривень. Тобто середній пай в Україні – це є 2 гектари, десь більше, десь менше.
Тобто людина, якщо продасть свій пай, вона отримує всього-навсього на руки там 10 чи 11 тисяч. Байки про те, що людям так говорять, а що тобі? Ну, продаш свій пай, купиш дітям квартиру в Хмельницькому. Воно би було так, якщо б вартість землі була ринкова, була відповідала тій, яка вона є насправді. Бо насправді українська земля є надзвичайно дорогою. Якщо, до прикладу, в Німеччині офіційно один гектар земель сільськогосподарського призначення коштує 10 тисяч євро, щоб так було в Україні, ну то ще можна би було про щось говорити. Однозначно, що людина отримає тільки ці гроші, тому що інших ніхто пропонувати не буде. Це вже за офіційними навіть повідомленнями влади. Ось. Натомість людина щороку, зараз вже навели трошки порядок з цими орендарями, з орендними з паями, з орендою і так далі. Людина щороку так чи інакше отримує хто більше, хто менше, хто тисячу, хто півтора, а дехто, в кого є добрі орендарі, то і до 2000 гривень в рік додаткового прибутку. Тобто, якщо вона один раз продала землю, більше вона нічого вже не отримує. Якщо вона отримує орендну плату, то за 10 років вона ту, навіть якщо найменше, там навіть тисячу в рік получає, отримує, вона отримує за 10 років ту самі гроші, але на 11 рік та земля залишиться в неї. Коли людина продасть, вона вже нічого не отримує. Інший є момент в тому, що ці орендарі, які орендують землю, вони хочуть чи не хочуть, змушені дуже часто брати на роботу людей місцевих лише для того, щоб потім ті люди знову через 5 років їм передали в оренду ті паї. Тобто вони змушені зважати на людей, ну і власне це частково хоча б як-небудь вирішує проблему працевлаштування на селі. Якщо буде продаж землі, звичайно, що при теперішніх можливостях техніки, особливо коли буде концентрація, вона однозначно буде. По Україні будуть гуляти кілька бригад машино-комбайно-тракторних, які там заїдуть в село, за день зорали, за день засіяли, поїхали. Через 3 місяці приїхали, зібрали і поїхали далі. Тобто фактично сільський житель повністю втратить будь-яку можливість десь влаштуватися на роботу. Крім того, ну, я вже говорю, буде безробіття, крім того, є небезпека, це вже і для громади, і для людини, і для держави, є небезпека того, що якщо в Україну одномоментно увійде величезна оця кількість грошей, що всі почнуть продавати паї, люди отримують на руки велику кількість грошей, однозначно це приведе до шаленої інфляції. Тому що людина, коли отримує той 10 тисяч, отримав другий, вона побіжить купляти телевізор, телевізорі ж 2 не стане одночасно. І знову ж таки, якщо вона купить телевізор-холодильник, зважаючи на те, що нашої вітчизняної техніки немає, ці гроші знову ж таки перекочують в Китай чи в Середню Азію. Чи в країни, інші країни Азії, де фактично ця техніка виготовляється. Тобто люди черговий раз будуть обмануті. Власне, що стосується громади, то знову ж таки ці орендарі, зараз хочуть вони того чи не хочуть, мусять підписувати договори про співпрацю з громадою. Вони зобов'язані виділяти гроші на ремонт доріг, на благоустрій там, кладовищ, фельдшерсько-акушерських пунктів, дитсадків, шкіл. Багато є таких, що допомагають там навчанні, лікуванні, навіть таких ну, якби речах, як дати машину, щоб покійника вивезти на цвинтар. Вони це, звичайно, так само роблять, не від того, що вони такі дуже меценати, але вони це роблять, розуміючи, що через 5 років прийдеться знову йти до людей і з ними перекладати договори. Знову ж таки, якщо вони стануть власником, нічого цього не буде необхідно. Це так само стосується і випасу худоби. Ну, ми мали нагоду спілкуватися з великими орендарями, вони говорили, що в принципі для нас якби і непогано було, ми стаємо собі власниками і обгороджуємося колючим дротом, тоді не те, що там щось випасати, комусь допомагати, навіть ні корова, ні курка, ні гуська не зайде на нашу землю. Ось. Ще є небезпека власне того, що власники земельних ділянок великі, їм не, якщо вони собі захочуть там
китайців привезти на роботу, щоб вони сапали, бо їхня робоча сила дешевша. Нікого їм не треба буде нічого питатися. Ми собі на своїй земельній ділянці барак поставили і, відповідно, кого хочеш, завели. Завезли. Таким чином, фактично, село черговий раз буде поставлено повністю на межу вимирання. Що стосується тих небезпек, які є в загальнодержавному сенсі, це, звичайно, перш за все те, що земля – це не тільки ресурс, це є, перш за все, територія для проживання. Особливо небезпечно, якщо земля буде продаватися у руки іноземців. Те, що зараз нам говорять по першому національному і інші ці всі рекламісти земельні про те, що це буде продаж тільки громадянам України, в одні руки і так далі, ну, звичайно, що це все відвертий обман, тому що Янукович неодноразово заявляв про те, що треба дозволяти продаж землі також іноземцям. Тому то, що ті законопроекти, які зараз є в парламенті, які б вони добрими не були, ми знаємо всі з практики, що законопроект поступає один, в першому читанні він голосується, він ще добрий, а на виході, коли він голосується повністю всіма поправками, то документ просто діаметрально змінює свою всю сутність. Зрештою, українці пережили так звану велику приватизацію, приватизацію великих підприємств, ваучерну приватизацію. Всі добре пам'ятають, так само нам всім розказували, що всі фабрики і заводи стануть власністю громади, громада буде брати участь в їхньому керуванні і так далі, і так далі. В результаті закінчилося все тим, що за пляшку горілки або за еквівалент вартості пляшки горілки на базарі скупили ті всі ваучери, ну, відповідно, одні стали великими власниками заводів, а другі лишилися ні з чим. Очевидно, що у нас буде таке саме. На нашу думку, спочатку наші олігархи місцевого розливу, які вже нажилися на тій приватизації промислових підприємств, зроблять концентрацію, скуплять землю за безцінь. Ну, а навколо України вже є дуже багато охочих, починаючи від Китаю. До речі, міністр сільського господарства Присяжнюк також неодноразово вже заявляв, що є домовленості з Центральним банком Китайської Народної Республіки про участь китайського цього банку в ринку землі. Не просто там в сільському господарстві, власне, в ринку землі. Звичайно, що китайці зараз мають дуже велику кількість доларів, їм нічого не варто кинути там кілька мільярдів на скупку українських земель. Ну що, скільки би, аналогічна ситуація з арабами, та й зрештою і всім навколишнім світом. Бо можна мати дуже багато нафти, можна буде мати багато доларів, але їсти хочеться кожен день. Зважаючи на те, що українські чорноземи є дійсно найкращими у світі, і фактично це є наш стратегічний ресурс, бо нафта, вона вичерпується, а земля, якщо її правильно обробляти, кожного року ти весною сієш, восени збираєш. І, власне, нафту пити не будеш, а хліба хочеться завжди. Саме через те якраз така і велика зацікавленість до нашої землі іноземців. Якщо ми її почнемо продавати, ми просто-напросто втратимо місце для проживання. Друге, це я вже говорив про безробіття. Буде колосальне навантаження на фонд допомоги по безробіттю. І безперспективне, тому що ті люди дійсно ніде не зможуть знайти роботу. Охорона здоров'я, тому що, відповідно, не буде кому допомагати тим самим ФАПам. Освіта, навантаження на бюджет призведе до того, що треба буде знову скорочувати і освітян, і медиків. Вже зараз у нас, знаєте, проводиться реформа, що ФАПи переводять в пункти прийому хворих. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що ніхто ті пункти прийому хворих, ніхто там тих хворих не буде приймати, бо немає грошей на те, щоб туди доїжджати медичним працівникам. Наступне – це, звичайно, продовольча безпека. Бо зараз можна там ввести мита вивізні чи ще щось, якщо до перекладу не дорід, зупинити вивіз продуктів харчування з України, тим самим забезпечивши українців. Якщо земля буде приватною, особливо якщо вона буде в руках
іноземних держав, іноземних корпорацій, то ніхто не заборонить вплоть до введення військ конвоювати вивезення урожаю з їхньої землі, фактично з їхньої власності. Тобто ви натякаєте на повторення трагедії Голодомору? Звичайно. Це є пряма, фактично Голодомор якраз і починався з того, що було все, зерно не було ж проблеми з тим, що не було врожаю. Була проблема з тим, що приїхали і забрали все. Аналогічна ситуація можлива. Чи араби, чи китайці, чи хто би то не був, вони купують землю, на ній вирощують, і все, як ти їм скажеш, ні-ні, хлопці, не вивозьте, бо нам нема, що вони скажуть, що яка нам до вас діло. Це і наша земля, наш урожай, куди хочемо, туди веземо. Ви з чимось не задоволені, нема проблем. Водяться війська і конвоюють вивезення всього, що посіяно. Ну і інший бік медалі, тобто стрибоксів, якщо залишиться ця продукція вироблена іноземцями в Україні, стрибоксів, може таке бути чи ні? В яку сторону стрибоксів? Підвищення, значне підвищення цін. Для громадян України? Да, ну, безперечно. Да. Я думаю, що навіть буде йти, якщо буде продовжуватися продовольча криза в світі, то буде не йтися про стрибоксів, звідси просто будуть все забирати. Дійсно, можливо, повторення 32-33 року. Скажіть, будь ласка, ви така досить розгалужена мережа, так? От, партія «Свободи». Ви дізнавались на місцях, що люди, селяни, думають про реформи, які зараз намагаються запровадити правляча політична сила? Власне, ми ще з весни почали проводити збори ініціативних груп для проведення всеукраїнського референдуму для прийняття цього закону. Весною нам це не вдалося зробити, Центральна виборча комісія заблокувала це питання. Зараз, з вересня місяця, ми відновили, ми змінили, спростили закон максимально, щоб він найбільше був зрозумілим людям. І зараз якраз також проводимо збори ініціативних груп. Проводимо не тільки збори ініціативних груп, ну, згідно закону необхідно 200 чоловік, там і таке інше. Таких груп вже є достатньо, тобто юридично у нас є достатньо груп для того, щоб вже проводити той референдум. Зараз готуються документи для того, щоб знову їх подавати в ЦВК. Але крім того, ми ще зараз проводимо сходи у всіх селах, тобто не дивлячись на те, там більше село, менше село, для того, щоб власне проводити роз'яснювальну роботу. Бо державний механізм, зараз є відповідні розпорядження, також провести у всіх селах сходи сіл, на які їздять представники адміністрацій районних, це вони звітують постійно, районних адміністрацій, ДЗК, земельників, тобто, де вони розказують про те, як буде добре, коли почнеться ринок землі. Ми ж їздимо і розказуємо людям про те, як буде насправді. Ось. І, власне, я також цим представникам адміністрації говорю про те, що вони відверто лукавлять. Тому що вони приїжджають і кажуть людям, що люди, все, варіантів немає, з 1 січня починається ринок землі, буде те-то, тому. Тобто вони це стверджують як доконаний факт. Хоча насправді закон не прийнятий, більше того, як я вже говорив, є не один законопроект, є аж цілих 4 законопроекти. Ось, тобто фактично вони відверто людям брешуть, людей залякують. Ми, власне, людям говоримо, що це від вас залежить, буде він чи не буде. Власне, коли буде проводитися всеукраїнський референдум, то ви маєте самі, і ми на тому наполягаємо, що таке доленосне для держави рішення має прийматися тільки на всенародному референдумі. Рішення всенародного референдуму, звичайно, не може бути відмінено ні парламентом, ні президентом, ні ще якимись іншими там установами чи інституціями. Звичайно, я особисто, я вже багато об'їхав сіл, і мої колеги, керівники районних організацій, багато вже, зокрема, сьогодні мені звітували, що за цей тиждень у Кам'янець-Подільському районі об'їхали 16 сіл. То ми, чесно кажучи, ще не зустріли людей, власне, які проживають на селі, щоб сказали, що ми за ринок землі. Особливо тоді, коли ми, власне, їм говоримо, відкриваємо очі про те, як буде насправді добре. Ви сказали про 4 законопроекти. Хто вніс ці
є законопроєкти, чи є це ініціатива? Є один законопроєкт, кабмінівський, інший є комітету Верховної Ради з земельних ресурсів, і ще є два авторських, депутатських. Авторські, депутатські – це які політичні сили? Я не пригадую, якщо чесно. Не пригадую, бо, чесно кажучи, навіть не звертав на то увагу. Як вважаєте, яка буде реакція селянства у випадку, якщо все ж таки закон про ринок земель буде прийнято? Думаю, що буде негативно. Негативно – це як? До чого дуже, люди готові? Я так думаю, що зважаючи на останню ситуацію, яка зараз є в державі, і навіть на те, які зараз, коли ще закону немає, є протиріччя по майнових паях, по земельних паях у селах, по межах. Прийняття такого закону, продаж землі, може і так зараз фактично державними органами доведено до того, що на земельних питаннях є повний хаос. Тому що то державні акти треба, то їх не треба, то такі папірці треба, то такі папірці треба. Фактично з людей постійно деруть дуже великі гроші за це все діло. А в результаті, як то кажуть, чіткості і ясності, де чия земля дотепер немає. Якщо це зараз земля ще не продається. Коли вона почне продаватися, і прийдуть великі дяді з великими мішками грошей, і почнуть рекламувати, що давай-давай продавай мені, бо завтра ти не продаш, і будуть людей змушувати до продажі, тому що будуть говорити, що я навколо тебе поїзд куплю, а ти будеш на свій пай вертольотом літати. А в нас, ми знаємо, що в селі зараз, на превеликий жаль, є дуже багато людей, які, м'яко кажучи, потрапили в дуже погані умови, там хворі алкоголізмом і так далі, в яких будуть скуповувати землю просто за фляжку горівки. І потім будуть змушувати тих, що ще не продали, хто там лишився ще, як то кажуть, при здоровому глузді, будуть просто змушувати продавати землю, будуть зганяти людей з землі. Тобто ми цілком передбачаємо початок земельних бунтів. Тому що наша земля настільки є багатою, що нам навіть резервації не лишать. Якщо тільки буде дано зелене світло, що хлопці можна рвати. А як ви вважаєте, хто лобіює проведення таких реформ? Більшості. Всі. Якісь групи є певні? Всі. Всі олігархи, які зараз є при владі. Всі клани. Пригадайте програму дій уряду Тимошенко «Український прорив», в якій чітко записано було, до речі, цю програму прийнятою урядом, прийнято парламентом, затверджену, до речі, тепер ніхто не відміняв, де чітко було написано, що ринок землі має початися з 1 січня 2012 року. Фактично Янукович і його команда чітко виконує програму уряду Тимошенко. Зараз тимошенківці починають говорити про якісь мораторії, про те, що зараз, якщо почати ринок землі, то земля попаде в погані руки. Треба почекати до 2015 року. Бо тоді, якщо не програє Янукович, прийдуть інші, тоді будуть добрі руки. Ми вважаємо, що і тим треба дати по руках. Той самий Ющенко аналогічно також дуже сильно лобіював питання проведення земельної реформи ринку землі. Вони просто-напросто всі боялися, бо якраз то, про що я говорив, у тих селянських бунтів, вони насправді найбільше бояться. І тепер, коли ми почали якраз проводити цю роз'яснювальну роботу, коли вони зіткнулися з тим, що на селі немає одобрямсу, вже Єфремов починає заявляти, що вони будуть знову на рік вводити мораторій. Тому що на другий рік вибори, ситуація і так в державі напружена, плюс ще це, і тоді, звичайно, що можливий соціальний вибух. Причому такий соціальний вибух, це вже не буде танці на помаранчевому майдані. Це буде вже не помаранчевий майдан, це вже буде червоний майдан. У нас дуже здивувало, коли весною ЦВК не дозволило нам проводити всеукраїнський референдум, а значну кількість представників ЦВК, до речі, ті якраз, які голосували проти проведення, є якраз представники БЮТу. Тому, коли зараз БЮТ говорить про те, що вони там знову ж таки якісь референдуми, перепрошую, мораторії мають вводити, якщо вони такі проти продажу землі, то чому їхні представники в ЦВК блокували це рішення? З регіоналами...
І, до речі, в Хмельницькому аналогічна ситуація після того, як ми провели у вересні місяці в Хмельницькому збори ініціативної групи, на якій було згідно закону присутньо 214 осіб, все було оформлено, як має бути. Сергій Іванович Мельник, як представник БЮТу, міський голова, відповідно, аналогічно нам дає відмову, мотивуючи це такими, навіть не для того, що граматичними помилками, а просто якимись там помарками, що там на слабок не було. В Всеукраїнське об'єднання «Свобода» написали там десь, початку було без лапок. Ну і інші такі просто, не то навіть не формальні, а просто дивні претензії його до наших документів. Так само нас дивує, чому це, як це так. З одного боку, ми проти, вони, точніше, проти продажу землі, з другого боку, роблять все для того, щоб цей референдум не відбувся. Ви, до речі, запитувалися, що ми будемо робити, коли приймуть цей закон. Що будете робити? Якщо ми приймуть цей закон, ми будемо, відповідно, вимагати і організовувати проведення референдуму всенародного за відміну цього закону. Тому що, знову ж таки, всенародний референдум може відмінити будь-яке рішення парламенту чи президента. Ну, допоки це нікому не вдавалося. Прошу? Допоки це нікому не вдавалося. Ну, так це допоки. Угу. Тому краще запобігти, ніж потім з ним боротися. Саме тому ми хочемо провести референдум всенародний, щоб якраз не допустити продажу землі. Тому що навіть багато дуже говорить людей зараз, що там позабирали землі, поприхвачували там. Але будь-який договір оренди, його все одно можна розірвати. Mm-hmm. Навіть якщо він підписаний на 49 років. Mm-hmm. Все одно це є за визначенням договір оренди. Якщо це є власність, це є продано, є акт купівлі-продажу, тоді вже юридично, хоч би ти хотів що робити, ти вже нічого не зробиш. Скажіть, будь ласка, у вас є союзники по коду? Це і БЮТ, це і громадські організації, це Фронт змін. Хто-небудь з ваших союзників підтримує вас, вашу позицію? БЮТ ми виключили. Справа в тому, що більше нема кому підтримувати. Чому? Тому що, ну я не знаю чому. Тому що ні Фронт, ні інші цим не займаються. А ви на коду ставили це питання на порядок денний? Ми його не ставили на порядок денний, тому що речі є очевидні, і де ми проводимо, до прикладу, збори, ми всюди запрошуємо всіх. Тому що це не стосується тільки партійності, не тільки мають бути члени «Свободи» чи прихильники «Свободи». Ми завжди на такі заходи ми обклеюємо місто листівками, на яке запрошуємо всіх небайдужих українців, незважаючи на партійну приналежність. Ну, але, як правило, приходять тільки свободівці і їхні прихильники.